Йоу, друзі, всім привіт! Це програма «Розумні безумці», це карантинні «Розумні безумці», тому що цей випуск ми записуємо вдома, не в студії Радіо НВ, як зазвичай Радіо НВ на карантині. От, і ми якось підлаштовуємося в такий формат. Це наш перший такий домашній випуск, і я, в принципі, не скажу, що це найкращі відчуття зараз. Не те, щоб вони погані, не те, щоб вони добрі, просто дивні. От, я нагадаю, що от в нашій програмі ми традиційно говоримо про українські стартапи. Підписуйтесь на наш подкаст в Apple Podcasts, в Google Podcasts. Ми, по суті, є на всіх платформах, це і на SoundCloud, і на YouTube. От, сьогодні ми говоритимемо про стартап Costless і, власне, з Анною Кармазіною, вона є CEO стартапу, та Сергієм Щербаненком, він є технічним директором. А привіт, ви зараз з нами на зв'язку, і я дякую, що ви тут і що здорові. Я думаю, тепер так вітаються. Привіт. Привіт. Дякую також. Та, а це для вас звичний формат? Тобто якось карантин змінив ваш спосіб роботи і спілкування? Чи це теж як в нове? Трошки змінив, тому що раніше ми всі були в офісі, працювали в офісі, принаймні з командою. А зараз вся команда розподілена, ми бачимо всіх ось так в екранчиках. Або взагалі на телефоні, тільки аудіо. А з клієнтами ми завжди так працювали в такому ж режимі. Ще зустрічались зазвичай, а зараз не зустрінешся. Це такий мінус великий. Ну, у вас, пане Сергію, так розумію, так само? Так, я маю великий досвід спілкування месенджерами і чатами. Ну, це, в принципі, доволі звична обстановка для вас. Так, звичайно. Чому мені не дуже звично? Тому що я дивлюсь, зліва в мене холодильник, та? Тут у мене є горнятко НВ з чаєм, а цього в студії, наприклад, не можна робити. У мене є чайник переді мною. Ну, словом, та, якась дивна атмосфера. Словом, але ми сьогодні говоримо про ваш стартап Costless. Я не буду багато про нього говорити, я лише скажу тим, хто нас слухає, що це є додаток, у нього понад 30 тисяч скачувань, сервіс працює в Україні і в Литві, активних клієнтів близько 3,5 тисячі. От, стартап заснували наприкінці 2017-го. І, Анно, давайте тоді почнемо з вас. Розкажіть, що таке Costless і як воно працює? Це, як ви сказали, Costless – це мобільний додаток, який дає змогу покупцям заощаджувати час і гроші, перевіряючи ціни на продукти в різних магазинах, до речі, офлайн і онлайн, дає змогу перевіряти інформацію про продукти, про магазини, про акції діючі. Також ми даємо змогу заказувати продукти онлайн, заробляти бонуси. І, що також важливо, допомагати іншим інформацією. Тобто кожен із покупців може внести свій вклад, так сказати, інформаційний. А як технічно це працює? От я скачав Costless, і яку головну проблему ви вирішуєте? Або я краще розумію. От я скачав, і для чого я це роблю? Я це роблю, тому що я хочу, не знаю, купити... не знаю, дешевше там, хліб, не знаю, чи що-небудь. Чи для чого? Яка головна проблема, яку ви вирішуєте? Для різних людей по-різному, насправді. Для когось це ми даємо змогу знайти більш дешево купити продукти, а для когось просто більше зручності. Це додаток, в якому все можна робити для шопінгу, для повного циклу шопінгу. Від планування через там порівняння, пошук, де можна купити, який магазин наразі відкритий, наприклад, серед ночі. Ми додаємо не тільки якісь мережеві магазини, а й маленькі, а й магазинчики на заправках і так далі. І постійно розширюємось, намагаємось оновлювати нашу базу максимально для цього. Як ви порівнюєте, власне, ціни? От звідки у вас інформація, що, наприклад, в моєму супермаркеті там одна ціна на хліб, а в іншому супермаркеті через дорогу або через дві дороги, там, наприклад, там сьогодні знижки,
і на 50% дешевше. Тобто ви якось працюєте, власне, з цими торговими мережами чи якимось іншим чином? По-різному. Насправді в нас щонайменше 4 сорси, звідки ми беремо весь контент. Це з інтернету, це оновлення із чеків, які присилають люди нам, наші користувачі щоденно, і тим самим заробляючи собі бали, які можна обміняти на гроші. Третій варіант – це самі магазини нам дають, але зазвичай поки що це маленькі або середніх розмірів магазини та мережі. І люди також можуть через наш додаток вносити інформацію про магазини, про продукти, фотографії продуктів, ціни, тобто допомагаючи собі та іншим тим самим. А скільки мереж, з якими ви співпрацюєте? От там ми, очевидно, знаємо і там і про Новос, і про Сільпо, і про АТБ, і так далі. Ви з ними якось співпрацюєте? Ми маємо інформацію про них і про їх товари, ціни. В деяких напрямках ми працюємо. Тобто, наприклад, деякі з них присилають нам акції свої, або ж ми автоматично беремо в них за домовленістю. А ціни на товари зазвичай ми не беремо в них поки що, але сподіваємось, це скоро виправиться і вони будуть надавати нам також. Ціни ви в них не берете, але ви їх дістаєте яким чином? Перший спосіб – це клієнти надсилають, а інший? Чи тільки такий? Клієнти надсилають або через додаток, тобто руками вбиваючи, або через фотографії в магазинах, або ж присилаючи нам чеки. Потім, ну, тут з чеками такий подвійний чи навіть потрійний бенефіт. Ми отримуємо ціни, оновлюємо у себе, а люди допомагають собі та іншим і отримують бали, а також потім можуть перевіряти, скільки вони витратили грошей за якийсь там період, за місяць, за тиждень і так далі. Угу. Тобто, по суті, ця система тримається на людях? Тобто, якщо вони... На людях і на нас, на тому, що ми розробили насправді. Тобто, ми тягнемо з багатьох сорсів в інтернеті, з магазинів, з сайтів магазинів, а вдосконалюємо цю інформацію вже оновленнями від людей. Угу. І до вас питання, і до пана Сергія. А з чого ви взяли, що це взагалі потрібно людям? От у вас це ж було все-таки середина 17-го року. А як ви підтверджували цю гіпотезу і взагалі звідки вона взялася? Звідки ви знаєте, що справді цей додаток потрібен людям? Тому що, чому я ще питаюсь, це я вже забігаю наперед. В принципі, в плеймаркеті у вас низька оцінка, це є 2,9, якщо я не помиляюсь. 5 зірочок ви маєте, по суті, стільки, скільки і одиничок, та там хороших багато відгуків, та, але там багато і поганих відгуків про те, що це дуже сирий продукт і так далі. І одне діло, якби там говорили це в 17-18 році, а про це говорили. Але про це також говорили і в січні 20-го року, в принципі. От, але повертаючись, це вже я забіг наперед трошки, повертаючись на початок, з чого ви взяли, що це потрібно людям? Як ви це підтверджували? Ще приблизно 5 років тому ми з вами для нашої компанії, для іншої нашої компанії, ми їздили по магазинах, скуплялися в офіс. Нам потрібні були різні матеріали, там бумага, папір, чай, кофе, таке інше. У нас біля почайної, там є, наприклад, Ашан і Козі. І в них на різні товари, ті, які нам потрібні було, ціни були з різницею приблизно 50%. Отже, коли береш багато товару,
то різниця в ціні дуже велика. Отже, це і спочатку це нам було потрібно. Але в той час ми не змогли реалізувати, бо не було достатньо кількості інформації, ми не могли її збирати в такому обсязі, як зараз. Тому ми в 2017 році почали заново це розробляти. Після запуску у 2018 році, коли ми випустили таку дуже-дуже сиру версію додатку для того, щоб зібрати там людей 100 і подивитися, як це буде, і чи буде це цікаво комусь, нас знайшов Аїн, написав про нас статтю, потім було там ще десь 40 перепостів в різні інші видання, і у нас за 2 тижні було більше 10 тисяч завантажень. Це вірусне таке поширення. Так, вірусне. І при цьому ми вийшли тільки в Києві з інформацією тільки по Києву і тільки по декільком мережам і не мали змоги надати більше інформації. Але ми про це писали і в маркетах, і на своїх сайтах, і в соцмережах, але люди не бачили, мабуть, я не знаю, і ставили нам дуже багато одиниць за те, що ми просто не випустили інформацію в інших містах, окрім Києва, і в Києві також не багато. Але саме... Ну, але там ж можна виправити, от, наприклад, вони ставлять одиницю, немає, а там, не знаю, у Львові, допустимо, не було спочатку, та? Випустили, розширились на Львів, а повідомили цього клієнта, він змінює цю оцінку, або оцінка видаляється. Все рівно є якісь механізми, тому що це не висока оцінка, це низька оцінка, 3. Так. 2,9. Не всі просто видаляють та не всі змінюють потім оцінку. Тобто ми відповідали всім на кожен комент, ми завжди відповідаємо на хороший чи поганий, але не всі реагують на це. Угу. Так, звичайно, були ті люди, які змінювали свою думку чи видаляли одиницю, а є багато тих, які залишили також. Але ваш користувач – це хто? Це передусім. Це люди, які люблять економити або економити гроші або час, чи те, чи інше, чи те і інше. І також люди, які люблять... Розумно споживають. Так. А розумно – це ви маєте на увазі що? Вони розуміють, який товар краще придбати, наприклад, якщо лежить декілька видів м'яса, то і людина розуміє, що вона спожість це м'ясо сьогодні або завтра, і, наприклад, вона може взяти акційне м'ясо, срок гідності якого там закінчується через тиждень, але воно акційне через це. Чи люди, які купують товари, наприклад, на якийсь період часу великий, наприклад, на місяць. Якщо купувати напої якісь, наприклад, соки, то можна взяти акційні в більш великих упаковках або щось інше. Так, я зрозумів. Ми зробимо зараз невеличку паузу і повернемось вже за кілька хвилин. Друзі, ми продовжуємо нашу програму про українські стартапи «Розумні безумці». Дмитро Пальчко мене звати. Ми тут говоримо про український стартап «Costless» з Анною Кармазіною та Сергієм Щербаненком. Вони засновники стартапу. І от розбираємо, що це за стартап, як він працює і чим він корисний, як він може змінити наше життя. І, до речі, це доволі актуально, тому що оскільки зараз карантин, а я думаю, що ви би, напевно, мали би трошки злетіти, чи як оця карантинна та історія, вона ж на вас якось вплинула, тому що ми ж то бачимо
різні повідомлення, та і смішні про і туалетний папір, і так далі, які розкуповують. І це ж не тільки в Україні, це і в Сполучених Штатах, а та і багато людей просто залишились без роботи. От, ну а ви відчули, я маю на увазі саме те, що от карантин, це в принципі плюс для Костлесу чи ні? За того погляду, це плюс, з іншого мінус. Мінус того, що люди менше почали ходити по магазинам та надсилати нам чеки. Але їх більше почала цікавити ціна. Мені так стається, ні? Так, чи це хиба? Почала цікавити, і люди скуповуються рідше, але кількість позицій в чеку значно виросла. Отже, вони закуповуються на більш довгий період часу. Mm. То як, в принципі, ви виграли від цього чи програли? Чи це щось десь? Десь так, а десь як? Ну, але просто цікаво, більше чого? Це для вас можливість? Тому що багато бізнесів, насправді, ну, не те, щоб закривається, там вони переживають не найкращі часи. Це якщо ми говоримо про якісь там подорожі, та, а ми можемо говорити про Trip My Dream. Бурино казав, що вони там просіли, наскільки, на 90%. Ну, це, типу, дуже серйозно. Та, там ще є і стартапи, там, замовлення різних артистів. Ну, зараз немає ніяких подій. Ви би, в принципі, мали би це взяти як зліт. Так виглядає. І чи це так є? Так, для нас це плюс, тому що це підштовхує магазини середнього та маленького бізнесу доєднуватися до нас. Раніше ми контактували, і це був такий дещо повільний процес, коли магазин надавав свої ціни, акції, товари і так далі. А зараз це дуже швидко. Ми за останній тиждень додали 4, здається, магазини. Для онлайн-замовлень. Для онлайн-замовлень, так. У нас є можливість ще не по всій Україні, на жаль, замовляти товари, але по деяким областям вже можна. Угу. Ну, а от я ще маю питання стосовно, власне, актуальності цін, тому що дуже багато користувачів писали, що ціна не актуальна. От я вчора вирішив теж спробувати ваш додаток, зареєструвався, там треба відсканувати штрих-код. От, і відсканував, це був хліб, і, наприклад, я його купляв там за 23 гривні, скільки він зараз коштує, чи 24, я назву просто не пам'ятаю. І воно знайшло цей хліб, та? Там була інша картинка, інший дизайн самої упаковки хлібу, але це був той самий хліб. І ну, там різниця була в 4 гривні. От. Хоча я його купив насправді дорожче. Як так виходить? Про актуальність цін. Чому вони не завжди збігаються? А як це покращити? Ну, це ж одна з головних фішок стартапу. Якщо вона не відповідає, ну... Так, це, на це впливає декілька факторів. Перший – це ми збираємо товари, але зараз дуже швидко міняються ціни. І інколи магазини самі не знають актуальність цін. Мабуть, люди стикалися з тим, коли вони купують щось в магазині, приходять на касу, а ціна інша. Це перший фактор. Другий – це те, що магазини не дають... Великі мережеві магазини зараз ще не дають свої ціни. Третій фактор – це те, що у різних магазинах навіть однієї мережі ціни відрізняються. І в нас ще є чисто такий технічний фактор, четвертий. Десь місяць тому нас намагалися зламати, хакери заробити на нас гроші, вони казали, яку суму вони яку хочуть, так. І десь два тижні ми міркували, як діяти? Ні. Ми відбивали атаки, а потім вихідний день все ж таки наші сервери лягли. Після цього ми дещо перестроювали наш
сервер перебудовували, і тому парсери, які збирають ціни, ще от, ось тільки відновлюються після цього. Тобто ми ще збираємо і актуалізуємо інформацію. І тоді посипалось дуже багато негативних відгуків. Знову ж таки, багато з одиницями. Ми відписувались, відповідали, ми кидали пуші про те, що в нас є зараз там технічні проблеми там через спроби атак. Так вони просто гроші хотіли? Так, вони хотіли грошей. Вони спочатку атакували нас, тобто вони бомбили наш... А кіберполіція? Ми звернулись. Ми написали так взаємно. Ми звернулись, але ну, це ж не так швидко, і ми вже звертались постфактум. Нам потрібно було дуже швидко діяти, спасати сервіс для наших користувачів. Вони дуже довго, вони більше тижня атакували. Ми відбивались спочатку успішно, а потім вони ще сильніше. І ну, очевидно, нам вони там довелось прикрити трохи. Ну, очевидно, вони вимагали там суму не в $1000, а там щось було посерйозніше. Це велика, в районі яких цифр це йдеться? Насправді, якщо це можна розповідати і не таємниця за слідство. Якщо, власне, слідство відкрили ж справу? Я не знаю, так. Сережа, казали щось, можна розповідати. Справу відкрили, але після того нас не контактували з поліцією ще. Ага, ясно. На жаль. Тобто це вже десь з місяць, страшна так, історія. Пройшов, Сережа? Mm-hmm. Так. Ясненько. А яка це цифра була? Це більше $100,000? Ні. До 10 тисяч. Це до 10 тисяч, але ви знаєте, якщо ти один раз комусь заплатиш за таке, ну, очевидно, вони підсядуть. Це ж так. І вони з тебе потім не злізуть. І не тільки з тебе. Тобто ти будеш кормити злодіїв. Так, я зрозумів. Ми, можливо, до цього ще повернемось в третій частині. Розкажіть про бізнес-модель. Як ви заробляєте? Частково ми це зачепили, та? Але хотілося б от все ж таки закрити цей кейс і от по поличкам, як ви заробляєте? Яка? Ми заробляємо переважно зі сторони бізнесу, принаймні зараз, з онлайн-покупок. А зі сторони бізнесу це, типу, вони дають вам свої ціни? А, чи як це працює? Ні, через онлайн замовлення. Ага, тобто, ви берете комісію, правильно я розумію? Так, ми беремо комісію із бізнесу, із магазину. Потім ми надаємо аналітику щодо поведінки, щодо того, що найбільше купують, що з чим купують. Також ми надаємо, наприклад, системи лояльності і за підписку беремо гроші. Знову ж таки, з бізнесів, це з кав'ярень, з магазинів, з чого ще? Ресторанів. Це основа. Mm-hmm. І також ми запускаємо кешбек на магазини, ресторани, бренди і пропонуємо бізнесам долучатись до цього. Ну, це зараз тільки в розробці, чи воно вже частково ви це тестуєте? Кешбек в розробці. Так, ми в процесі домовленостей з бізнесами, це перш за все. Угу. Який був орієнтовно оборот стартапу за минулий рік, за 19-й? За 19-й і за 18-й на початках. Просто цікаво, наскільки ви реально зросли та і чого ви очікуєте, можливо, наприкінці 20-го року? У нас взагалі не було грошового обігу. Ми не заробляли взагалі, і ми тільки починаємо це. І насправді карантин дуже сильно підштовхнув нас до цього. Тобто карантин став для нас такою точкою трансформації і підскорення. Так, а ще перед карантином була є бізнес-інкубатор, який теж нам допоміг
дещо трансформувати наші ідеї, бачення та думки, бачення, так. Угу. Ні, ну, але рекомендуємо. Ви ж, ну, але ви ж все рівно заробили щось за 19 рік. Яка це орієнтовна яка цифра? Ні, ми взагалі не заробляли, тільки починаємо. А на комісії? І на комісії ми тільки почали підключати. А відколи почали? Від орієнтовного періоду? З березня. З березня 19-го? Чи вже 20-го, власне? 20-го. Ага. Окей, а як ви тоді 3 роки жили? Ну, це... Ну, майже 3 роки, так? Окей, 2,5. Це все рівно багато? Без грошей, типу, ну... без, не те, щоб грошей, так, гроші можна залучити, але без хоча б якогось продажу? Так, ми на своїх, на збереженнях, на тому, що в нас було. Угу. А орієнтовно яка сума на це пішла? Ну, все-таки утримувати стартап 2,5 роки. Я не думаю, що там йдеться про якісь там українські там зарплати, ну, не на рівні якихось там $1000 або щось таке. Ну, хоча б зорієнтуйте, навколо яких цифр це йдеться. Ну це більше $100,000 за весь період. Не можемо сказати точно зараз. Ну, але це не маленькі суми. А це, власне, ваші збереження? Я просто розумію, що ви ще працюєте все на коді в іншій компанії, і, по суті, Costless, він створений, не знаю, чи правильно так сказати, та, але на базі або при цій компанії, чи на базі цієї компанії. Але просто це ваші були гроші, чи це, власне, були гроші Санакоду? І він так трохи, знаєте, підтримувався Санакодом Costless. Ну, насправді, ми з Сергієм 2 кофаундери і Санакоду, і Костлесу, тому і там це наші гроші, і наші компанії. Це, в принципі, правильно сказати, що додаток був розроблений на базі Санакоду і всіми людьми, які працювали чи працюють в Санакоді. Mm-hmm. І різними засобами, але ми вже розділили ці дві компанії повністю. І... Тобто вони незалежні вже? Вже незалежні, так. Ага, ну бо це насправді важлива штука, бо я думаю, що це було щось... Ні, чи це не в нашій програмі було? Не пригадую. Ну, але я пам'ятаю, що знаю про те, що інвесторам це важливо, аби ці компанії були абсолютно незалежні, та? Так. Якщо, наприклад, умовно, та, би Санакод підтримував Costless, та це могло би трошки зашкодити тому, як ви підтверджуєте свої гіпотези, та? Воно би так трошки затуманило би очі, та? І ви не зовсім розуміли про те, там, чи платять, чи будуть платити, чи подобається це користувачам, чи не подобається, спрацювала гіпотеза, чи не спрацювала. І тим більш темп, не було би куди спішити, тому що коли закінчуються гроші і стартап помирає, інколи таке буває, що в таких критичних моментах голова набагато швидше працює, мені здається, коли от реально пан або пропав. От. А коли є якісь додаткові фінансування, то воно ж не тримає в ритмі, мені так здається. Чи це не так? Це правда. В якомусь сенсі це дуже добре, що в нас є і був Санакод, на базі якого ми мали можливість робити Costless. А в іншому сенсі ви праві, тому що це трошки розслабляє. Тому ми розділили повністю і зараз намагаємось вже не чіпати Санакод і ресурси Санакоду, і робити Costless повністю окремо. І це дійсно працює, воно дуже підштовхує. Mm-hmm. А вам Costless-у потрібні гроші, от інвестиції? Це, ну, очевидно, напевно. А скільки? Скільки вам реально треба зараз грошей? Ми зараз шукаємо близько $250,000.
Це на те, щоб розширитись в Україні та виходити на ринки Англії і Сполучених Штатів. А вже ж цих тільки грошей не вистачить, щоб маркетуватись нормально, щоб там вийти як треба, але це такий мінімум. Угу. Я зрозумів, ми на цьому зробимо невеличку паузу і повернемось вже за кілька хвилин. Друзі, я нагадаю, у нас в студії, хотів сказати, та в домашній студії у нас є співзасновники стартапу Кослес. От, і за кілька хвилин ми повернемось. Друзі, це програма «Розумні безумці». Ми повертаємось до нашої розмови. Це такий домашній карантинний ефір, перший наш домашній карантинний ефір. І та от, незвично реально сидіти в себе на кухні і говорити, напевно, і сусіди чують. От, так, можливо, я вже якісь підказки та якісь поради буду чути, або якісь тут навіть труба. Батареї є, та, можливо, вони будуть якось спілкуватися зі мною, якщо це буде пізнє записування. Ми говоримо про стартап Кослес, і от у нас сьогодні є його засновники, це Анна Кармазіна та Сергій Щербаненко. От, і я ще у вас хотів запитатися, а ви почалися в Україні? А чого в Україні? Реально, ну, чи найкраще місце для того, аби починати такий стартап в Україні, та чому це не були Сполучені Штати? І наскільки я розумію, ви очевидно дивитесь на ринок Сполучених Штатів, але просто чому зразу не там, а тут? Тим більш купівельна спроможність, очевидно, що Сполучені Штати – це, ну, топчик. Так, насправді, якщо б ми починали зараз, то, скоріш за все, ми б починали такий зі Штатів, а не з України. Тому що ми зіштовхнулись із рядом проблем з тим, що ми почали саме з українського ринку. Але коли ми починали, ми дуже так патріотично дивились на все і вважали, що це круто зробити першими такий продукт в Україні, на своєму ринку, для своїх людей і так далі. І також через те, що ми добре знаємо цей ринок, нам відомий наш менталітет і таке інше. Але бачачи, які проблеми зараз із тим, щоб розширюватись, то можна було б починати, і краще було б починати з інших ринків. Тобто, наприклад, ну, ви це вважаєте? Дуже... Ну, а ви це вважаєте помилкою, та? От помилкою аудиторії, напевно. Ну, аудиторії клієнтів. Чи ні? Ні, це не помилка, це наш вибір. Ми насправді не шкодуємо, що зробили такий вибір. Ми раді, що зробили це в нашій країні. Це вже так вийшло, і це наш шлях. Але ми бачимо, що, наприклад, дуже багато зацікавленості в нашому продукту є і на ринку Англії, і в Штатах. І якщо б ми вже там були хоч якось присутні на цих ринках, то такі корпорації, фонди, як Mitsubishi Corp, зацікавились, як Iceland Market також. Вони вам писали, чи? Вони нас знайшли, одні нас самі знайшли через веб-саміт, ми мали там виставлятись, але не полетіли, відмінили в останню мить. І Mitsubishi Corp знайшли нас на виставці Startup Grind Global ось у лютому в Сан-Франциско. І дуже зацікавились, але вони кажуть, що ви не на ринках цих. Типу про Штати Велика Британія? Так, Штати, Велика Британія або Японія, тому що вони дуже connected. І вони кажуть, тримайте нас у курсі, давайте будемо ще думати, може, як ми би вам допомогли, але для нас це там великий ризик і таке інше.
Тобто це все дуже цікаво. Угу. І все ж таки Штати коли будуть у вас? Плануємо в цьому році. В цьому це, напевно, там, 2020. Я думаю, карантин карантин трошки підкоригував все рівно, напевно, ваші плани. Чи навпаки прискорив? Чому ні? Прискорив. Карантин нас дуже прискорив. І вихід на якийсь кешфлоу карантин також прискорив. Ага. Окей, ну ми будемо слідкувати і подивимось, як себе Кослес почуватиме в Штатах. От, а розкажіть, в мене ще є таке питання, з вашого погляду, що змусить користувачів зараз відкласти бажання користуватись вашим продуктом? Зараз. Тобто, чому вони можуть не захотіти та користуватись? От яка у вас зараз... Так, контент. Що це? Що ви маєте на увазі? Тобто актуальність цін, актуальність іншої інформації. Ми зараз додаємо інформацію про продукти, деталі про продукти, там про все більше розширюємо про магазини. І якщо це буде не актуальне, то люди не будуть хотіти користуватися. Або якщо буде неудобно користуватись, то також це може впливати. Окей, ну от все ж таки ціни, про які ми говорили, як ви цю проблему зафіксите? Ви будете співпрацювати напряму з умовно там новосами, сільпами, і від них просто тримати на пульсі їхню ціну онлайн, чи як? Так, в кінці шляху це так і буде. Ми спілкуємося періодично з різними мережами великими, на різних стадіях знаходимось. Я думаю, в цьому році в нас будуть з'являться якісь великі мережі. Mm-hmm. Проблема в тому, що вони не були раніше готові. Ну, от, наприклад, є Hotline UA, і магазини там виставляють ціни, і все добре. Uh-huh. А на техніку, на різні такі товари, а магазини продуктові, вони зі страхом підходили до того, що їх ціни будуть знати. А чого? Але по-перше, і так знають, реально, конкуренти тисячові. Знають, ну, типу, якщо порівнювати Ашан і Новос, я впевнений, один про одного максимально знають. Там навіть не в цьому вони мають конкуренцію, очевидно. Тому там в кого сьогодні на молоко вище, а в кого завтра нижче. А чого тоді вони бояться? А чого тоді просто це не виставити? Вони самі не можуть пояснити, і насправді вони самі кажуть, так, ми знаємо навіть, от, що це там пішла одна мережа, сканують наші ціни, ось інша, ну, тобто представники, вони їх вже знають в очі і в обличчя. Але чому не хочуть давати? З однієї сторони вони кажуть, що це технічно, там інтеграція потягне якісь ресурси. Ми кажемо, давайте ми допоможемо максимально зі свого боку, ми ж там розробники і все таке. З іншої сторони, вони кажуть, що ми почекаємо, поки ви ще підростете, і тоді подивимось. І з третього боку, ми ще боїмося, хтось не хоче бути першим надавати, ага, я надам, а мої конкуренти ще не у вас, тобто не надають напряму. Ось такі моменти. Угу. Зрозумів. Я ще хотів би ще трошки про вас поговорити безпосередньо. Я знаю, що ви були одружені раніше, ви як чоловік і дружина були. От це, до речі, та в нас вже і були стартапи от такі, не знаю, це не подружні назвати, та, але ну, от коли стосунки і бізнес та переплітаються, це нормально. Та, стосунки закінчуються, це нормально, життя таке буває. Буває, закінчується, буває, не закінчиться. Але до цього насправді по-різному. Так, я просто знав, у нас був стартап PizzData, от вони це дуже милі, а от не знаю, аж хочеться, аби в них все вийшло. Круто. От. Але вони казали, що в них були проблеми з інвесторами, та вони там придивлялися до них
пильніше, та вони в них там розпитували, ставили якісь там конкретні питання стосовно того, а що буде, а як ви плануєте зберегти бізнес, якщо та ваші стосунки закінчаться з тих чи інших причин. От, і у вас якось так і вийшло, що там була ця історія, з'явився стартап, ця історія закінчилася, стартап продовжив існувати. А тому я хотів би поставити вам таке запитання, а що треба знати перед тим, як починати стартап, як починати бізнес та будучи в стосунках? Можливо, ви би поділилися власним досвідом і якимись лайфхаками для наших, от, для людей, які нас слухають? Ну, ми знаємо, насправді, дуже давно один одного, ще з університету. Тобто це скільки вже років? Півжиття, насправді. І більше ми 17. Дружили. Так. Круто. Ми дружили, потім вже ми стали подружжям. Тобто до заснування свого першого бізнесу ми були вже досить давно подружжям. І ми завжди домовлялись і знали, що якщо ми колись розійдемось, то ми все одно залишимось гарними друзями і близькими людьми один одному. І, ну, тому і в бізнесі в нас залишиться така ж довіра і гарні відносини. Чому, навіщо руйнувати все, якщо десь щось не получилось чи розійшлись шляхи? Але це не завжди такі історії бувають. Я просто знаю там... Та, ну, в мене в житті теж різне бувало, і нормально, та, абсолютно в нормальних стосунках залишалися людьми. Але бувають різні, бувають випадки, коли, ну, люди просто не те, щоб ненавидять один одного, ну, вони просто бажають, щоб вони швидше там, не знаю, ну, померли, здохли і так далі. А, ну, це реальна історія, це можна сміятися цього, та, але... Ну, буває, вони просто вони руйнують не просто те, що та вони побудували, вони просто руйнують самі себе, мені здається. Таким чином, будучи вже та окремими одиницями. От, але ну, все ж таки, а як закінчити якийсь, перейти на інший етап життя, та, і зберегти, наприклад, от бізнес? Тому що інвестори просто бояться, що ви якісь там свої сімей посварилися вдома, та, і ця сварка перейде до вас в роботу. І ви, ну, ви просто все з дому будете нести на роботу, і очевидно, навпаки. І таким чином будете руйнувати стартап. Та? А як не допустити цього, та, але от маючи таку історію? Ну, може, перше, це, мабуть. Так, я думаю, що перше, це повинні бути домовленості на задокументовані. Другий важливий фактор – це... Давайте ще трошки зупинимося на цьому першому. Задокументоване що саме, власне? Все про бізнес, та? От кому що належить у разі того, якщо ви розійдетесь, у разі того, якщо, не знаю, щось станеться з партнером, ну, що-небудь. Так, максимально прописувати це все. Наперед. Так, так. Ну, просто це от якраз важливий виклик. Є стандартні документи такого плану, вони дуже об'ємні, в різних юридичних компаніях вони є, особливо ті, які працюють в сфері IT. Насправді ми не робили цього, тобто ми нічого не підписували, не писали заздалегідь, але ми дуже багато розмовляли. І ми домовлялись усно і логічно. Я просто знаю такі історії, коли вони, люди там розходяться і починають ділити майно, квартиру, кота, собаку, дітей. Ну, очевидно, дітей, так? Словом, це жахливо виглядає. Ну, типу, реально. І ти просто складно собі можеш уявити, як ці люди колись мали щось спільне. Так, насправді це дуже важливо, щоб хоча б хтось один із пари розумів, що відносини важливіше, ніж будь-яке майно,
будь-які долі чи щось інше, якийсь час, хто скільки витрачає на цей стартап чи на бізнес, чи ще на щось. Угу. В нас лишається кілька хвилин. Хотілося б дуже продовжити цю тему. Жаль, що ми маємо 43 хвилини. От, можливо, ми якось будемо робити бонусну четверту частину. От, ну, ми про це думаємо. Та, але от на завершення буквально маємо півхвилини. Що треба зробити, аби вийшов класний продукт? От яку би ви дали пораду нашим слухачам, або навіть, можливо, і самому собі, та, але 3 роки тому. До початку Кослиса? Добре проробити технічну сторону і бізнес-сторону. Це потрібно. Чим більше ти проробиш і пропрацюєш на папері, тим краще і дешевше буде потім. Пропрацюєш що саме? Бізнес-моделі. З бізнес сторони і технічну сторону це різні функції, бази даних таке інше. Окей. Важливо вивірити бізнес-модель на майбутніх клієнтах. Ага. Є бізнес-модель. Ми думаємо, ми будемо заробляти таким чином. Протестували на користувачах. Ага, купляють. Ага, можемо рухтись. Ага. Не дуже купляють, значить, треба щось змінити. Не купляють, міняємо бізнес-модель, а тестуємо інші гіпотези. Ви мали. Так, і третє – це круті партнери. Угу. Так. Окей, я зрозумів. Дякую вам от за цю розмову, за такий карантинний лайв, можна сказати, так? Хоча і в записі. Так, ми сьогодні спілкувалися з Анною Кармазіною та Сергієм Щербаненком, засновниками стартапу «Кослес». Слухайте «Розумних безумців» на Apple, на Google Podcast, от, коментіть, лайкайте, ставте нам 5 зірочок, нам буде дуже приємно, і от, це допоможе іншим про нас теж дізнатися. А ще ми маємо анкетку, яка допоможе нам краще зрозуміти, куди ми рухаємось, вона є в мене на сторінці на Фейсбуці або під цим записом на будь-якій платформі. Це «Розумні безумці», мене звати Дмитро Пальчиков, і мийте руки, і дотримуйтесь правил карантину. Успіху і побачимось, і почуємось. Так, всім здоров'я, дуже дякую. Всього доброго. Пока всім.